Ну і давайте трішки от шизи вам зранку, як то кажуть. Голова держа дури, як сказали мої редактори, я з ними погоджуся, Російська Федерація, так? В'ячеслав Володін заявив, що Борис Джонсон нібито бомбив мирні міста Російської Федерації. Мовляв, колишній прем'єр-міністр Британії прямим текстом закликав вдарити по Росії, тому його мусять судити. Нагадаємо, ця ж людина минулого тижня погрожувала США тим, що Російська Федерація може повернути собі Аляску.